Самообороні майдану два роки. Ми застали іменинників, як і в будні, за роботою. Вишивання картин, складання віночків, виготовлення пряників і чаїв на продаж ось не повний перелік того, чим нині займаються волонтери для того, щоб допомогти бійцям. Як з'явилася організація і чим живе зараз? Про це у сюжеті Олени Броди. За покликом серця, самооборона майдану утворилася два роки тому. Після жорстокого побиття студентів люди зі всієї України приїхали у Київ. Їх об'єднувала любов до України і готовність віддати своє життя, захищаючи інших. Мабуть, тому ця організація є одною із найміцніших і найбільш надійних. Їм довіряють і бійці, і громада. Я завжди наголошую на тому, що майдан. Синонім, до якого є слово віча все-таки, це не лише територія. Майдан це одна, з… це напевно історична форма демократії в Україні. Тобто ми стоїмо на захисті демократичних свобод. Ми стоїмо на захисті, напевно, права на життя, права на висловлення власних власної думки. На, ми стоїмо на в своїх позиціях боротьби з корупцією, а зараз ми ще й допомагаємо захищати кордони нашої держави. Після революції у лави військових і волонтерів за цих два роки самооборона майдану не відпочивала. Хто не зміг зі зброєю в руках боронити кордони нашої держави, забезпечує надійний тил військовим. За ці два роки рятували людей, ми допомагали одягати, годувати. На жаль, ми хоронили своїх побратимів. Звичайно, в цей день ми будемо згадувати їх в першу чергу. Дуже багатьох людей, дуже близьких нам ми похоронили, мабуть, такими найдорожчими для нас, нашими ангелами, які будуть тримати над нами небо. Я назву їх поіменно: це Рома, це Артур, це Вітя. Це ті люди, чию присутність ми відчуваємо кожен день. Два роки не час підводити підсумки, каже Лілія Мусіхіна. Це лише ще один етап, адже роботи попереду чимало. Потрібно продовжувати забезпечувати бійців продуктами і необхідними речами. Хоча міністерство дбає про солдатів, потреби все одно виникають. Однак самооборона майдану грошей у людей не просить. Волонтери за цей час навчилися самі заробляти на потреби солдатів, про що ми неодноразово розповідали у наших сюжетах. Найрадісніше це те, що революція, війна допомогли нам розібратися, хто є хто. Коли сказала одна моя знайома, що така ситуація, це так, на свій чужий розрахуйся, через те дуже цінується дружні плечі, цінується плече побратима. Знаємо, до кого можна повернутися спиною, знаємо, кому можна довіритись. І, в принципі, дуже раді, що… Самооборона це насправді таке собі братство. Стяги з подяками від бійців, численні державні нагороди. Їх у приміщенні самооборони майдану є безліч, але не подяки спонукають цих людей до дії.